Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чичко. У цьому випуску дивіться про таке. Обласна комісія з надзвичайних ситуацій рекомендувала дотримуватися у Тернополі вимог червоної зони карантину. Серед них – заборона руху транспорту, закриття ресторанів і дитсадків. Через заборону посадки на потяги з Тернополя сьогодні до кас місцевої залізниці повернули 150 квитків. Додатком для інтернет-покупок, який розробили тернопільські програмісти, зацікавилась американська компанія Adobe. Дотримуватися карантинних вимог червоної зони у Тернополі сьогодні рекомендувала обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Про це розповіла виконувачка обов'язків головної санітарної лікарки області Юлія Кравчук. Нагадаю, серед вимог червоної зони, яка діє у Тернополі, заборона руху міського, міжміського та міжобласного транспорту, мають призупинити роботу дитсадки, ресторани і торгово-розважальні центри. Був проведений аналіз протягом 5 днів. Відповідно, за результатами даного аналізу, протягом останніх днів за 3 і 4 число, ми тільки відповідаємо всім 4 параметрам Кабінету міністрів, що не дає нам змогу, відповідно, подавати пропозиції на центральну ТЕБ ТНС, тому що згідно з постановою 641-ї, протягом 5 днів ми маємо відповідати 4 критеріям Кабінету міністрів. Ми відповідаємо протягом 2 останнім. У нас ще, в принципі, є сьогоднішній день, ще є завтрашній день, тобто ми ще будемо дивитися і спостерігати за динамікою захворювання протягом цих 2 днів. Під час комісії голова облдержадміністрації Володимир Труш також рекомендував дотримуватися карантинних вимог помаранчевої зони, яка на сьогодні визначена у Бережанах і Бучицькому районі, та вимог жовтої зони у Бережанському, Гусятинському, Козівському, Лановецькому та Чортківському районах. Це є відповідальність, перш за все, Держпродспоживслужби, Нацполіції і органів місцевого самоврядування. Тому на сьогоднішній день ми рекомендуємо органам місцевого самоврядування не тільки місто Тернополь. Місто Тернопіль виділяється лише в тому випадку, що він є в червоній зоні. Там є інші, скажімо так, обмежувальні заходи, ніж помаранчеві, жовті. За словами виконувачки головної санітарної лікарки області Юлії Кравчук, до зеленої карантинної зони регіон може увійти, якщо впродовж 5 днів відповідатиме 4 критеріям. Це завантаженість ліжок хворими на коронавірус, кількість тестів методом полімеразно-ланцюгової реакції та імуноферментних аналізів, коефіцієнт виявлення нових хворих та показник динаміки зростання кількості хворих. На сьогодні у Тернополі, де діє червона зона, карантин не посилювали, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. У місті їздить громадський транспорт, не призупиняли автобусне сполучення між Тернополем і іншими областями і працюють дитсадки, ресторани і торгово-розважальні центри. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов сьогодні під час брифінгу розповів, коли Тернопіль можуть виключити з червоної карантинної зони. Тернопільська область 4-й день поспіль відповідає національним індикаторам і, відповідно, може бути потім переведена в зелений рівень епідеміологічної небезпеки. Ми будемо виносити цю інформацію на відповідну комісію ТЕБ-ТНС, яка буде відбуватися в п'ятницю. Нагадаю, Україну поділили на червоні, помаранчеві, жовті та зелені зони карантину. Залежно від ситуації з захворюваністю на коронавірус, це зробили відповідно до постанови Кабміну від 22 липня, розповів Максим Степанов. За його словами, на Тернопільщині червоний рівень наразі у Тернополі. Загалом по Україні він визначений також у Луцьку і Кіцманському районі Чернівецької області. До помаранчевої зони карантину, нагадаю, в області увійшли Бережани та Бучицький район. Там мали б заборонити роботу розважальних закладів і ресторанів вночі, планову госпіталізацію, закрити дитячі табори, а масові заходи організовувати за умови не більше однієї людини на 20 квадратних метрів. І жовта зона в області – це Бережанський, Гусятинський, Козівський, Лановецький та Чортківські райони – мали б обмежити відвідування установ соцзахисту, де є люди похилого віку. Також на території жовтої зони діють вимоги, що й у зеленій – це захисні маски у громадських місцях. У кінотеатрах і театрах має бути не більше 50% відвідувачів і перевезення пасажирів у громадському транспорті лише на сидячих місцях, каже Максим Степанов.
У Тернополі на залізничному вокзалі потяги зупиняються лише для того, щоб висадити пасажирів. Приміські електрички не їздять, їх наразі відмінили, каже касирка вокзалу Наталія Барилко. За її словами, квитки на потяги з Тернополя не продають. Також за сьогодні, каже Наталія Барилко, пасажири повернули у каси майже 150 квитків. Більше про це у сюжеті Світлана Лазорик. Це тернопільський залізничний вокзал. О 10:46 на третю колію прибув потяг Новоолексіївка-Львів. З нього вийшли 10 пасажирів. Одна із них – Тетяна М'яснікова. Жінка каже, приїхала з Мелітополя. Ми квитки завчасно купляли, але з Мелітополя їхали без проблем. Квитки купили, все гарно. У поїзді повідомили, зупинка буде в Тернополі. Ми переживали, що чи зупиняться точно, чи ні. Але загалом все пройшло добре. Тернополянин Ігор Гончарук зустрічає з потяга сина. Тепер треба думати, як йому назад поїхати. Він ж нас служить в армії, йому треба тепер купити якийсь білет, якось йому назад виїхати з Тернополя. Йому 15-го бути в частині, будемо, може, до того часу щось там наша влада надумає, зніме той карантин. А якщо ні, то будемо їхати під Волочиськ. Віталій Шиманський каже, потягом Новоолексіївка-Львів їхав з Білої церкви. Думав виходити раніше, щоб ми забирали, ну потім сказали, що можна виходити в Тернополі. Багато хто вже, як сказати, не задовбався. Нам прийде цей коронавірус, виїхати там до рідних, поїхати. А я трохи слідкую за цим всім. Ну, в Тернополі не так уж багато захворювань, щоб його робити в красну зону. Я розумію, Львів там багато, Київ, ну Тернопіль. Роман Загородний прийшов на вокзал, щоб купити квиток до Львова. Ні, я не купив квитка на поїзд. А тому що в Тернополі тут посадки немає. Що буду робити? Тішитися тим раєм, що вони нам зробили. Ми продаємо квитки, якщо люди хочуть зі Львова їхати до Києва, наприклад, чи з Хмельницького до Києва, чи з Волочиська станція відкрита для продажі. Тернополя немає продажі нікуди. А Ольга Стецик прийшла повернути 2 квитки до Києва. Їх, каже, купувала 2 тижні тому. Сьогодні мали виїжджати з чоловіком в Київ відпочивати, але оскільки поїзда не зупиняються, то вирішили перенести поїздку. І от прийшла, але без проблем, буквально в ту саму секунду зразу гроші повернулися на карточку. Стежити за тим, щоб на Тернопільському вокзалі ніхто не заходив до потягів, має поліція, розповів міністр інфраструктури Владислав Криклі. За його словами, вона ж і мала б оцінювати дії місцевої влади. Має бути реакція, в першу чергу, поліції, вони на такі речі мають реагувати. Тому що, ну, як на мене, це, знаєте, хтось вже наближає дуже сильно жовтень на серпень місяць, трошки живе з випередженням. Ми наражаємо на небезпеку людей. І ми бачили ті країни, які намагалися там, знаєте, не створити там незручних умов. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Як нам повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик, на залізничному вокзалі працюють поліцейські, вони перевіряють, чи не впускають до поїздів пасажирів. Також, за словами Андрія Василика, вони перевіряють магазини, ресторани і кафе, інформують про вимоги карантину і просять їх дотримуватися. Чи штрафують за порушення карантину і скільки є штрафів, Андрій Василик нам не повідомив. За словами чергової тернопільського вокзалу Любомири Шевкун, за добу через Тернопіль курсують 18 потягів далекого сполучення, приміські потяги відмінили 3 серпня, їх було 6, каже Любомира Шевкун. Нагадаю, 3 серпня «Укрзалізниця» заборонила зупинку поїздів далекого сполучення у Тернополі через те, що місто увійшло до червоної карантинної зони. Це вказали на офіційному сайті підприємства. Вчора висадку пасажирів у Тернополі відновили, каже Любомира Шевкун. Посадка, за її словами, і надалі заборонена. 71-річний житель Монастириського району, у якого підтвердили коронавірус, помер через ускладнення. Про це повідомила виконувачка обов'язків головної санітарної лікарки області Юлія Кравчук. За її словами, у чоловіка були супутні ендокринні захворювання. Коронавірус у нього діагностували 21 липня, а наступного дня він потрапив у реанімацію. За добу на Тернопільщині COVID-19 підтвердили у 27 людей. Це на 19 випадків більше, ніж учора, каже Юлія Кравчук. За її словами, по 7 випадків зареєстрували у Тернопільщині.
Тернополі і Чортківському районі, 6 у Тернопільському районі, по двоє людей захворіли на COVID-19 у Гусятинському і Збариському районах та по одній людині у Борщівському, Бережанському та Бучацькому районах. Видужали цієї доби, за словами Юлії Кравчук, 27 людей. Це на 10 більше, ніж учора. Загалом, з початку пандемії на Тернопільщині COVID-19 лабораторно підтвердили у 3148 осіб. З них видужали 1872 особи. Померли через ускладнення 40 осіб в області, каже Юлія Кравчук. Загалом на сьогодні у лікарнях області 154 хворих на коронавірус, повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Бойчук. Найбільше сьогодні хворих знаходиться лікарня швидкої допомоги, 41 особа. Також у нас фактично зараз зайнятий фтизіопульмологічний центр. У нас 26 осіб, і серед них майже всі вони важкі. Чортківська районна лікарня – 16 осіб, і Монастирська центральна лікарня районна – 20 осіб. На сьогоднішній день зайнятість ліжка складає в нас, якщо рахувати з 31.07 – 30.0, 1.00 – 33.5, 2.00 – 26.0, 3.00 – 36.9, 4.00 – 35.3. Тобто ми бачимо, що вже йде деяке спадання кількості хворих, які знаходяться на, скажімо, стаціонарному лікуванні. Сторожа, який у травні цього року з ножем напав на завідувачку Тернопільського дитсадка, будуть примусово лікувати від психічних розладів. Про це повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. За її словами, судова психолого-психіатрична експертиза показала, що чоловік неосудний, бо не міг керувати своїми діями. Нагадаю, 19 травня сторож кілька разів вдарив завідувачку садочка ножем в обличчя. Про це тоді розповіла слідча Андріана Слободян. За її словами, напад бачили працівниці садочку. Вони викликали поліцію, і поліцейські затримали сторожа на місці події. Двох тернополян Володимира Масири та Ігоря Бортника поліцейські нагородили грамотами. Про це розповів заступник начальника Тернопільського відділу поліції Іван Рибчак. За його словами, Володимир Масира, ветеран органів внутрішніх справ, врятував від пожежі дітей своїх сусідів. За словами Володимира Масири, вогонь спалахнув через замикання. Я йшов з 9-го поверха з дому в магазин за продуктами. Сівши в ліфт, почув, що дим. О, запах гарі. І потім, їдучи в ліфті, нічого не було. З'їхавши на перший поверх, там вже діти бігали, всі кричали, що там горить, горить, горить в квартирі. Ну, почали стукати в двері, випустили двоє дівчат. Я знав, що вони, які вони, якого віку, та старшенька послухалася, відкрила двері. Ще зсередини я відкрив двері, діти повибігали на двір. А з-під дверей кладовки, яка знаходиться біля кухні, в коридорі, от, ішов язик диму, такий великий, горіли вже двері. От. Ну, я навпроти подзвонив до сусідів, дали мені води, одне відро я залив. Другий тернополянин, якого нагородили, таксист Ігор Бортник, затримав водія, який у понеділок 3 серпня збив дитину, каже Іван Рибчак. Ця аварія сталася на нерегульованому пішохідному переході на вулиці Лесі Українки. На пішохідному зелений ланус збиває малого, і малий тупо падає, відлітає на бік. Я, ну, це, ну, секунди. І з боку мужик на 9-це теж ще був. І так якби цей мужик, жінка стала, і, ну, він під'їхав і побігла за тим малим, бо малий почав кривати, кривати, кривати і побіг в магазин. Я зразу біг за машину, ну, а він собі, ну, їде, ну, поїхав, ну, як ти поїхав, чоловік? Я що, по коробці газу догнав його на Довженка 9. Стукаю, кажу, колега, ти куди їдеш? Кажу, ти ж тільки що, кажу, людину збив. Та він, каже, пішов. Та я кажу, він пішов, він лежить під бордюром, він покрив магазин. Ну, чоловіче, ну як пішов? Кажу, куди ж ти їдеш? Я зараз приїду назад. Ні, кажу, друг, сідай до мене в машину. Ми з тобою, кажу, поїдемо до мами і там собі дещо збирався. Інформацію про цю аварію направили в управління патрульної поліції для складання протоколу, розповів Іван Рибчак. Речниця патрульної поліції області Катерина Василига повідомила, що цих документів ще не отримали.
Всеукраїнська проща для родин загиблих військовослужбовців розпочалася у селі Лішня на Тернопільщині. Про це розповів протоієрей Андрій Любунь. За його словами, у прощі беруть участь близько сотні родичів загиблих. Серед них тернополянка Надія Цекліцька. Жінка розповіла, її син загинув під час виконання бойового завдання на українсько-кримському кордоні у лютому 2015-го. Каже, на цю прощу вона приїжджає щороку. Це одна відрада. Якщо ми їдемо в Лішню, там зі всієї України збираються матері, дружини, сестри загиблих в російсько-українській війні. Там дуже таке місце, що ніхто тобі не заважає помолитися від щирої душі за упокій загиблих. І раді зустрітися з іншими батьками, згадуючи синів, хто чоловіків, хто внуків, то дуже тривожно, дуже тривожно. Ми чекаємо того дня, ми чекаємо зустрічі. За словами протоієрея Андрія Любуня, цьогоріч до прощі вперше долучаться майже 20 військових капеланів. Вони освятять скульптуру Святої Анни, що у селі. До її відновлення, каже Андрій Любуня, долучилися родини загиблих бійців з Тернопільської, Донецької, Миколаївської, Львівської та Хмельницької областей. Після богослужіння буде загальна панахида за нашими хлопцями загиблими і освячення скульптури Святої Праведної Анни, яку майже 200 років назад вкрали в Першу світову війну солдати царської армії. Перше призначення цього місця – це об'єднувати родини. На превеликий жаль, це єдине місце такого гатунку в Україні. Тут плити з іменами загиблих зі всієї України. Кожного року щось прибавляється і більше дізнається людей. Ми вже зараз, по суті, об'єднали всю Україну, бо вже є зв'язок з усіма родинами по всіх областях України. Нас ще паралельно будуть присутні капелани. Ми хотіли зібрати чим більше капеланів з усієї України, родини загиблих, щоб був якийсь діалог між церквою і тими родинами. Андрій Любунь каже, проща у Лішні триватиме 3 дні. Загалом, за його словами, на Тернопільщині прощу для родин загиблих військовослужбовців організовують 4-й рік поспіль. Американська компанія програмного забезпечення Adobe уклала договір з тернопільськими програмістами, які розробили додаток для онлайн-покупок. Про це розповів один із розробників додатку Ігор Вансач. За його словами, над створенням додатку він разом із командою працювали майже 2 місяці. Компанії Adobe його передали безкоштовно. З одним із розробників спілкувався Тарас Бурак. Ігор Вансач розповів, програмує близько 9 років. Каже, додаток «Login as Customer» написав майже 5 років тому. Восени минулого року почали співпрацювати з американською компанією програмного забезпечення Adobe. Вони від своїх клієнтів отримали запити про такий функціонал, що був чудово, що він був з коробки. Їхня команда зробила якесь дослідження, що є вже на ринку, не хотіла писати з нуля. Відповідно, зв'язалися з нами, що ми можемо передати їм права на наш безкоштовний продукт, щоб вони могли його вшити у свою Magento з коробки. І, відповідно, вже буквально тиждень тому вийшла нова версія, де вже цей модуль є. За словами Ігоря Вансача, додаток передали безкоштовно. Каже, модуль написаний для інтернет-магазинів. Він розповів, як працює цей додаток. Модуль просто дозволяє з адмінпанелі, нажимаючи одну кнопочку, імітувати сесію користувача і, відповідно, заходити на сайт і дивитися все те, що бачив користувач. Він цікавий людям також, цікавий не лише розробникам, але й власникам магазинів, бо вони можуть, наприклад, їхні менеджери логінитись користувача, допомагати додавати якісь продукти в корзину, ще щось перевіряти, наприклад, пише людина або дзвонить на службу підтримки, каже, в мене щось не так. Відповідно, одразу можна зайти і подивитися, що в нього не так. То за рахунок, і в принципі, за рахунок того, що вони безкоштовні, вони стали доволі популярними, тобто один має поза 250 тисяч скачувань. За словами Ігоря Вансача, за 9 років написав понад 30 модулів. Каже, на розробку одного коду для інтернет-магазинів може затрачати від 1 до 2-3 місяців. Це залежить від складності модулю. Пригадує, перший комп'ютер придбали батьки, коли йому було 14.
Я пам'ятаю, на одному з каналів було опитування, чим діти майбутнього будуть бавитись майбутнього. І там було дві опції – грати в комп'ютерні ігри чи мучити собак. Я подумав, які комп'ютери будуть мучити собак. Але насправді в мене була одна з найбільших мрій дитинства – це щоб в мене з'явився комп'ютер. І він в мене, здається, в 9 класі з'явився. І тоді в 10-му десь почалася інформатика і простесенькі програмки. Навчався Ігор Вансач на фізико-математичному факультеті Тернопільського педагогічного університету. Каже, після закінчення вишу почав програмувати. В принципі, ну, було достатньо багато хороших викладачів. Ну, зрозуміло, що після випуску з університету завжди недостатньо якихось теоретичних навичок, так, потрібно ще працювати. От, ну, як кожен студент десь шукав, все літо шукав роботу. От. Потім влаштувався програмістом і почав рости, розвиватися, вчити нове і писати код. За словами Ігоря Вансача, у його команді семеро осіб. Спільно працюють більше 2 років. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю вам цікавого вечора і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.